Ну, напередодні візиту Блінкена Держдеп розіслав офіційну довідку із назвою «Стратегічні партнери», де перелічив все, що доброго зробили Штати для України. Про що згадали і на що прозоро натякнули Дмитро Анопченко із Вашингтона про основні положення і цифри. Підсумовуючи, чим Сполучені Штати допомогли Україні, Держдеп розділив свій внесок на 4 частини. Двосторонні відносини, допомога у протидії російській агресії, підтримка реформ і фінансова допомога. Ну і щодо останнього, цифри вражають. Американське зовнішньополітичне відомство підрахувало, що від моменту набуття Україною незалежності Вашингтон передав Києву 4 мільярди 600 мільйонів доларів допомоги. Йдеться і про безпекову, військову, і просто про фінансові вливання. На додаток до живих грошей тричі надавали кредитні урядові гарантії, щоразу по мільярду. Це аналогічно до того, якби кожен з нас взяв кредит у банку і надав поручителя, який гарантує, що погасить кредит, якщо раптом ми не зможемо. Отже, США тричі ручали за мільярдні позики для України. Допомога у зв'язку із ковідом на 49 мільйонів доларів, 306 мільйонів доларів гуманітарним організаціям на підтримку переселенців з Донбасу і Криму, які змушені були втекти від війни і окупації. З приводу двосторонніх відносин. У Держдепі вважають своїм найвагомішим внеском допомогу Україні щодо інтеграції з НАТО. Щодо підтримки у протидії російській агресії, головними заслугами у Вашингтоні вважають моніторинг ситуації на Донбасі і інформування Києва, стримування Москви від подальшої ескалації і тиск на неї з вимогою виконати свої зобов'язання в рамках мінських домовленостей. Ну а ще Штати не визнають окупацію Криму і закликають Кремль повернути контроль над півостровом. І четвертим напрямом допомоги Держдеп вказав просування реформ, демонструючи цим, наскільки принциповим вважає саме цей напрям. І що сприяння змінам в Україні, ну, я навіть би сказав, спонукання до змін, за важливістю можна порівняти із мільярдними траншами. Держдеп особливо відокремив такі поняття, як accountable governance, я би переклав це як підзвітність управління. Тобто США спонукають українських урядовців діяти прозоро, відкрито і без волюнтаризму, тобто відповідально. І fight against corruption, боротьба з корупцією. Ну, і тут вже навіть не тільки перелічують, чим Штати допомогли, а це такий прозорий натяк. У Вашингтоні дуже серйозно чекають від Києва, що українська владна команда не зупиниться у протидії корупції, не буде закривати на неї очі і сама не стане на цей шлях. Як я чую зараз в американських коридорах влади, все, що до цього Держдеп перелічив, і подальші фінансові транші, і підтримка політична залежатиме саме від цього, від боротьби з корупцією і рішучості її продовжувати. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».